Жителі Орська звернулися до Путіна, звинувачують диктатора в потопі. Вода вже в Оренбурзі, скоро затопить місто. Який регіон наступний? Дізнайтесь вже за мить, ви на Фабриці новин, моє ім'я Юрій Бібік. Жителі Орська розгнівані, вважають, що влада кинула їх на призволяще у затопленому місті. При цьому кепкують із міністра з надзвичайних справ Олександра Корінкова, якого відправили контролювати цю ситуацію. Той плаває вулицями Орська на спеціальному човні разом із місцевими топ-чиновниками. Давайте подивимось. Міністр МЧС Росії. Щоб Путіна б відплатили сюди. От, я їм машу. Помашіть. Міністр МЧС Росії. Тим часом вода потроху відходить від Орська. Рівень за добу упав на 29 сантиметрів до 899 сантиметрів. Але цей показник все одно вищий за небезпечну позначку. Від води, що затопила поверхи будинків в Орську, залишаються темні сліди на фасаді. Це помітно на кадрах із репортажів російських медіа. Тут зазначається, що дістатися до квартир поки що люди все одно не можуть. Багато з них виїхали і продовжують тікати з власних домівок. Кількість евакуйованих в Оренбурзькій області зросла до майже 8 тисяч осіб. Із них 1700 – це діти. Ті, хто лишився, сидять на верхніх поверхах будівель, а вулицями пересуваються на човнах. Подивимось. Серебряний вік поплив десь. А сейчас все собьет здесь. Сейчас все фонари попадают. А если вот эту заденет? Всередині квартир на нижніх поверхах ситуація нічим не краще. Один із мешканців Орська після повернення з евакуації показав, як виглядає його помешкання. Води по коліно, все майно плаває. Увага на екран далі. Якщо цей чоловік та інші жителі Оренбурзької області розраховують отримати від влади компенсацію за втрачене майно, то для них є погані новини. Виплати в Росії у випадку таких надзвичайних ситуацій мізерні. Їх не переглядали понад 15 років. За законом це 100 тисяч рублів, що приблизно становить 40 тисяч гривень. Росіяни такими сумами не задоволені, тому й вийшли на площу Орську. Вони звинуватили місцеву владу у бездіяльності і звернулися напряму до головного диктатора. Скандували «Путін, допоможи». Погляньмо. Якщо в Орську вода поступово почала відступати, то в Оренбурзі ситуація зворотня. За добу рівень води в річці Урал зріс на 81 сантиметр до 978. Це перевищує критичну позначку вже на 48 сантиметрів. Прогноз гідрологів невтішний. Кажуть, місто і надалі затоплюватиме. Найближчої доби рівень води зросте ще на 30-70 сантиметрів. За ніч в Оренбурзі підтопило ще 300 будинків. Зокрема, під воду пішла територія дитячого табору «Полянка» і частина об'єктів на міській набережній. Також через підйом води приблизно 40 будинків у районі вулиці Донгузької залишилися без опалення. Загалом в Оренбурзі і передмістю, зокрема, затоплені 2400 подвір'їв та майже 2000 осель.
Тим часом вода вже дійшла до Курганської області. Там очікують катастрофу. Влада попередила, через затоплення регіон може лишитися без чистої води. Тому порадив жителям запастися максимальною кількістю води на всю сім'ю на місяць. За нормами на одну особу має припадати по 110 літрів холодної води на добу. Отож, виходить, що курганці повинні набрати близько 66 ванн води на сім'ю з 4 осіб на місяць. Де і в чому її зберігати, влада не пояснила. Російські інсайдерські канали тим часом все більше критикують МНС за цю катастрофу з паводками. Мовляв, по телевізору громадянам показують, як рятувальники героїчно витягують бабусі затоплених осель, а насправді МНС ще місяць тому отримали від Мінприроди попередження про паводки і проігнорували їх. Отож, російські пабліки прогнозують, що в Тюменській і Курганській областях ситуація може повторитися. Чи справдиться це передбачення, дізнаєтесь вже зовсім незабаром. Отож, стежте за оновленнями на нашому каналі, підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Дякую, друзі, бережіть себе!